Генпрокуратура зробила врешті щось корисне. Навіть не вірю, що я це говорю, але місяць тому у Міноборони майже провели закупівлю просто феєричного рівня нахабства на $500 мільярда гривень. Майже, тому що тендер там виграв хто треба, але після оскарження процедуру зупинили. І ось ГПУ рапортує, затримано керівника департаменту закупівель Міноборони за цей тендер. В нього провели обшуки, навіть вилучили $500 000 готівкою. І, звісно ж, жодних подробиць цієї справи ГПУ не розкриває. Але пощастило, Аліна Стрижак проводила власне розслідування і тепер знає всі деталі. Кому чиновник Міноборони намагався переправити $500 мільярда гривень і за що він, сподіваюсь, сяде. Дивіться. Цього чоловіка звати Денис. У жовтні фірма «Інтерпрайс», зареєстрована на нього, прийшла на торги Міноборони. Мала продати українським військовим майже 23 тисячі тонн дизельного палива і отримати з бюджету майже $500 мільярда. Правда, сам Денис про це ні слухом, ні духом. Ціну приховані бізнесмени загнули, наче продають дизель не рідній армії, а ворогам. Рыночная цена на момент сделки составляла порядка 18 тысяч гривен за тонну, что почти на 1400 гривен ниже, чем тендерное предложение победителя в данном конкурсе Минобороны. Соответственно, есть действительно сумма переплаты порядка 30, даже больше 30 миллионов гривен. Справа не лише в переплаті. Міноборони ризикувало втратити усі $500 мільярда. Адже фірма-постачальник «Мильна бульбашка», створена спеціально для отримання грошей. Пошуки того, хто надув мильну бульбашку, привели нас до цього будинку. Тут торгують бізнесом під ключ, реєструють підприємства і продають як пиріжки. На дверях висить цілий список таких контор-одноденок. Ось наша. «Інтерпрайс» створили за кілька місяців до торгів. Доброго дня. Ми з телеканалу ЗІК. Мене звати Аліна Стрижак, я журналіст. Мені потрібна фірма «Інтерпрайс». Навіть за юридичну адресу організатори заплатили копійки. Тож переможець півмільярдного тендеру мав зникнути одразу після отримання коштів. Вот нашла. Есть они у нас. Мы. Да, договор действует до 27 декабря этого года. Ну, они, знаете как, они просто пришли, оплатили в один день на год и все, исчезли. Оставили вот один номер контактного. Формальний, а радше підставний власник «Інтерпрайсу», як ви вже чули, про свій паливний бізнес вперше чує від нашої знімальної групи. Устанавливаете аттракционы? Да. За документами Денис вклав у фірму $1 мільйон гривень. Фирма зарегистрирована на вас, Enterprise. Выиграла $500 мільярда торги на постачание дизельного палива. Я ничего себе, да? Ага. Да, я вообще как раз топливо какое-то, да. Я был $500 миллиарда, я не думал, тем более. Себе остров купил и сами быстро не разговаривал. Пізніше дізнаємося, після нашого візиту до Дениса Борисенка приїхала міліція. Правоохоронці звіряли почерк чоловіка із записами на документах фірми «Інтерпрайс». Нас не здивує, якщо виявиться, що документи підробили, але хто? Про це розкаже телефон «Інтерпрайсу». Лицо не знаю кто, могу вам продиктовать. Давайте, а можна десь записати на чомусь? Цей номер вказаний в тендерній документації. Ми знаходимо згадку про цей телефон на сайті із резюме. Колишня працівниця донецької фірми «Універсал Нафтозбут» шукає роботу і пише, що за цим номером телефону Євген Ванін, юрист київської фірми «Адера Груп», дасть їй рекомендацію. Телефонуємо Ваніну під виглядом нового роботодавця жінки. І між іншим питаємо, як пов'язані донецька фірма «Універсал Нафтозбут» та київська «Адера Груп». Получается, на одном этаже было несколько офисов, вот. Но я как бы работал сначала на универсале, потом переведен юристом на Адера Групп, ну, потому что там не хватало по штату человека. Вот. Поэтому мы с ней как бы начинали работу с универсалом вместе с группой. И сейчас вы тоже работаете в Адера Группе, да? Да, я сейчас работаю в Адера Групп. Предприятие ООО Адера Групп.
Отож, дивіться, маємо фірму-прокладку, якій тендерник Міноборони не жалкує віддати $500 мільярда гривень. І сама ця фірма, вона абсолютний нуль. Але вказані у тендерній документації її контактні дані належать юристу, котрий обслуговує кілька реальних і споріднених компаній. Настільки споріднених, до речі, що вони позичають одна одної персонал за потреби. Чи можемо ми припустити, що саме ці компанії і стоять за оборудкою? Ще й як можемо. А тепер давайте дивитись, хто стоїть за цими компаніями. Адера Груп та Універсал Нафтозбут – донецькі компанії, які ростуть фактично з одного офісу. Власник Адери – близький до оточення екс-голови Донецької ОДА Анатолія Близнюка. Універсал Нафтозбут – це донецька мережа заправних станцій, заснована родиною Миколи Костяка, губернатора Херсонщини та депутата-регіонала. Номінальні власники Універсал Нафтозбуту змінювались кілька разів, але нещодавно в одній документації контактним телефоном цієї фірми, мабуть, просто помилково вказали номер іншої компанії, якою і досі володіє Олексій Костяк, син того самого одіозного херсонського губернатора. І це наштовхує на думку, що Костяки і досі контролюють засновані ними колись бізнеси. Отож, знайомтесь, Микола Костяк. Зная норов Виктора Федоровича, он мог и в лоб заехать. И это правильно. Це полум'яний регіонал Микола Костяк розповідає про Віктора Януковича. А тут губернатор закликає свого президента розігнати Майдан. Не влада розпочалась. І перші це розпочали сьогодні екстремісти, які не хочуть спокою, щоб була в державі, щоб держава розвивалася. Може, це емоційно, але це крик, знаєте, душі. Любителів оборонних коштів одіозного Костяка та його юриста Ваніна їдемо шукати за місцем роботи у фірмі Адера Груп. Компания Адера Групп и Универсал Нефтесбыт была зарегистрирована на одном офисе. Потом, после всех этих событий на юго-востоке, компания Адера перерегистрировалась свою компанию на киевскую регистрацию. Чоловік, який представився співробітником компанії, люб'язний лише до питання про Інтерпрайз. Коли чує про цю прокладку та її куратора Ваніна, тягнеться за цигарками. Юрист Євгеній Іванін у вас працює? А працював коли-небудь? 100%? Певний? Ну, в нас є інформація, що працював. Ще через десяток перепитувань. Евгений, который работал на этой компании, он работал на Адере, буквально 2 или месяц, я не помню, потом он остался на Универсале. Він мені вчора підтвердив, що він працює і досі. Где? В Адері Груп. Нет, он не работал в Адере. Спросите, зачем он собрал. Після цих питань рознервовані адерівці обіцяють коментар керівництва, а за тиждень просто зникають. У спробах почути слова керівництва ми розшукали і самого Миколу Костяка. Злісний супротивник Майдану нині перебрався до нього поближче і живе в Києві. Та в гості не запрошує. І навіть телефоном говорити не хоче. Никакого отношения не имеет. А чому тоді Універсал Нафтозбит телефони на Еще раз говорю, я никакого отношения не имею. Я первый раз даже слышу об этом. Всего доброго, до свидания. Всього доброго, до свидання. Не маю жодних сумнівів, що прокуратурі Костяк скаже щось подібне. І взагалі, уся ця радість з приводу арешту військового чиновника – це дуже сумна радість. Бачите, зважаючи на рівень корупції в Україні, подібні речі мають бути не топ-новиною, а такою буденною новинкою районного рівня. Хочеться не говорити «Вау, заарештовано керівника департаменту Міноборони», а розповідати щось на кшталт «Вчора серед 200 затриманих за хабарництво були, зокрема, керівник департаменту Міноборони, директор держкомпанії та заступник Генерального прокурора України». А тепер до цікавого. Але для цього потрібно, щоб Генпрокуратура насправді робила свою роботу. А поки що після Майдана Генпрокуратура долучилась до зняття арешту з рахунків Арбузова. І так і не спромоглась нічого зробити з європейськими активами сім'ї Януковича. І так далі, і тому подібні буденні вже, на жаль, речі.